Низка документів, в тому числі реєстраційний бланк, в якому зафіксовано облік відправлених та прийнятих паперів, свідчить, що з міської ради до облдержадміністрації клопотання відправили. Там, говорять, документація не надходила. Реєстр, який надав міськвиконком, про те, що ми отримали цей лист, в ньому є неточності. Які саме? По-перше, номер, який вказаний в реєстрі, який вказаний в листі, вони не збігаються. Перше. Друге, немає прізвища одержувача. В міськвиконкомі зазначає, що вони не пам'ятають, кому вони передали, і вони не можуть згадати прізвище одержувача. Більше того, інші листи, які вони зазначають, що отримав наш відділ роботи зі зверненнями громадян, вони теж до нас не надходили. У відділі обліку та розподілу житла Миколаївської міської ради підтверджують, клопотання розробляли. Відправкою в наступній інстанції займається відділ зв'язку з громадськістю та канцелярія. Ви прийшли к исполнителю, так? Исполнитель говорить, он, то бишь мы, квартирный отдел, мы подготовили, так? Идем в следующий шаг, идем к, ну, кто отправляет эти ответы? Как он отправляет? Отправили или не отправили? А может они не отправили, правильно? А там не получили, вы обвиняете там область, что они не, да, потеряли. Указали, давайте по шагово проверим это все. Канцелярія отримала документацію, яку мають відправляти далі. Реєстраційний бланк формують самі. Тут є графа, де має бути підпис та прізвище отримувача. Це документ ми оформлюємо для себе. Це не є документ якоїсь форми. Ми пишемо, сокращенно пишемо номера, тому що там дуже великий набір цифр. Тому це скорочений номер. Без цього документу ви можете віднести пакет документів в область? Не можемо. Не можемо. Значить, це є офіційна бумага? Ну, можна сказати і так, що чому це... Чому вона оформлена неправильно? Ну, оформлена правильно чи неправильно – це питання таке, риторичне. Тому я що це... За формою воно заповнено, цей документ заповнено за формою? Ну, за формою. Чому не стоїть прізвище? Хто підписав цей документ? Ну, не стоїть. Вони ніколи, ось інші підписи, область не пише прізвище. Реєстр на кореспонденцію не можна вважати офіційним документом. Він є додатком до основної документації, говорить начальниця відділу діловодства апарату облдержадміністрації Олена Галабір. А це реєстр. Оцей реєстр, він показує нам, що документ прибув у вашу установу. Ну, якщо вони по розсилці розносять його, то він якби прибув. Видно, так? Так. Да. Що ну, якщо звернення громадян каже, що це не їхня підпис. Они вообще сказали, да, что они не сказали. Знают, чья. И они не знают, чья. А отдел канцелярии, ну, как бы девочки-то нету, но когда уточняли, да, она сказала, что она приносила, и они... И действительно, вот мы просмотрели все журналы, эта подпись есть, она повторяется там. Да, и везде стоят подписи, ни разу не было, чтобы была фамилия написана от вас. Те, що в реєстрі кореспонденції не зазначено прізвище отримувача, є порушенням, говорить юрист Юрій Барк. Реестры какие-то или документы, которые, ну, как называем, письменно, да, определенного вопроса, там, то ли в городском совете, то ли в областной администрации или совете, они, в принципе, заявителей не должны касаться. Если заявитель подал определенное обращение, это обращение принимается, регистрируется, ну и дальше пускается в дело. Если где-то на каком-то этапе оно где-то завалялось, затерялось, за это отвечает то лицо, которое непосредственно, на которого возложены функции по тому же реестру, составлению ведения. То есть люди, которые ведут тот реестр, который занесли, должны были фамилию, или не внесли, или еще какие-то иные действия. Это лицо должно понести дисциплинарную ответственность. Валентині Ткаченко запропонували повторно зареєструвати вже готове клопотання. Жінка власноруч віднесла копію документа в облдержадміністрацію. Там в реєстрі отримання офіційних паперів свій підпис та прізвище поставив начальник відділу роботи із зверненням громадян Вадим Продан. Тепер це клопотання розглядатимуть депутати обласної ради, аби внести зміни до програми «Турбота». Нагадаємо, Валентина Ткаченко – багатодітна мати та волонтерка. Протягом 7 років займається благодійною діяльністю у фонді «Доброта та довіра».
З 1999 року її родина стоїть у загальній черзі, як така, що потребує поліпшення житлових умов. З 2014 року стала у першочергову чергу. У лютому 2020 року звернулася до Миколаївської облдержадміністрації, щоб долучитися до програми «Турбота». Як громадська діячка, чия діяльність має соціальне спрямування. Втім, чиновники документи загубили.